Вот. Андрій казав про те, що всі знають про паблішинг сабскрайбінг, про те, що хтось не знає, я розкажу. Вот. І про, в принципі, про меседжинг. Хоча я так по відповідям чув, що, можливо, багато хто вже з цим знайомий, але я, коли працював на сервері, ми багато разів займалися схожими задачами, то я зустрічав, що там або щось використовується таке похоже, або взагалі використовується. В общем, почнемо з розминки для тих, хто у нас поможе, може, там, що я тільки починаю працювати з .NET-ом. У нас все ж, типу, якби виконується в одному головному процесі. І от, допустимо, у нас є Batman, це наш головний процес. І нам треба зробити якийсь запит в Kotlin, ну, типу, в цьому місці Batman. Наприклад, намутити пиво. От то, чим зараз ми займаємося. Вот. І обично, да, ну, тобто, нічого нового для більшості типу, народу, які вже давно працюють з .NET-ом, да, тобто, зразу вже видно, в чому проблема, тому що поки Бетмен буде заказувати пиво, то у нас по факту Готем чекає, ніхто його не захищає і тому подобне. Тільки Бетмен намутив пиво, все нормально. От. І що нам треба тут зробити перше? Нам треба, мабуть, це винести в якусь іншу, типу, таску. І Бетмен, ну, в нього є цей Робін, да? Ну, за пивом він зганяти точно може. От. І, коротше, він його посилає за пивом. Ми создаємо таск. Тобто тут все просто. Робін буде нашим таском, він пішов типу, воювати, шукати пиво, а Бетмен тим самим часом може там проводити всі свої захисти, не знаю, що-небудь таке. От. В кінці він вернувся і, возможно, тобто, таск це ще не є гарантія того, що він вже там якби закінчиться, тобто, через якийсь певний час, але, мабуть, Робін все-таки швидше справиться, ніж Бетмен. Тобто пиво вже буде на столі. От. Ми розбили типу, якби нашу роботу на два таски. Да? Тобто таски зручно використовувати, типу, тоді, коли в нас тобто, особливо веб-реквест якийсь там зробити, чи ще щось, якась дія, яка означає очікування. То ми не сам комп нічого не робить в цей момент. Да? Вот. І потім у нас, наприклад, є багато цих тасків, які треба зробити. Ну тут можна почитати, в принципі, я так побирав нормальні речі. Ну от call cat woman, якщо зробить Робін, то це не знає, типу, як оціни Бетмен. Ну от, це добре. І, коротше, йдемо далі. От, і тоді ми можемо зав'язати пейлінки. Тобто, щоб не создавати на це все діло таски самим, ми в нас якби нам .NET дає таку штуку, як Parallel з бібліотеки DPL або пейлінків, і ми можемо якби сказати, от тобі якась робота, от тобі масив, для кожного елемента цього масиву виконає якусь роботу. І пейлінків повинно розбити всю цю роботу на такі частини, які є оптимальними для виконання на даному комп'ютері. Для багатьох, я думаю, це вже не новина. Да? Тобто основним таким майже вирішальним фактором є кількість ядер вашого комп'ютера. Да? Тобто, по ідеї, комп'ютер насправді ця багатопоточність, я думаю, теж там більшість з вас знає, що це все фікція. Да? Тобто, якщо у вас одне ядро, то ви завжди робите одну одиницю роботи на один час. Тобто, як ви там її не розпаралелювали, то це все типу, як тільки візуально таке типу, розпаралелення. Тобто, у нас є UI-тред, який основний, і все ж інше, воно там сидить і чекає, коли йому дадуть право щось зробити. От. І пейлінки використовує максимальну кількість ядер вашого комп'ютера, ну плюс там, що, звичайно, враховує цілу кучу факторів, там, яка величина цього об'єму роботи. От. Він ділить ваш масив на порції і їх виконує. Ну, от. Представимо, що у нас Бетмен і Робін — це якби один комп'ютер з двома ядерами. Да? От. Ну тут теж типу, нічого такого складного, нічого нового. Той самий REST API, ну, я створив конкретний баг, так, щоб закидувати результати того, що там не робили, Бетмен Робін, щоб їх потім можна було якось десь подивитися. От. І тут ми визвали parallel linking. Да? Тобто це дає нам можливість знати точно, що там... Дає можливість нам знати точно, що там чим більше буде, там, на якому комп'ютері більше ядер запускається, то .NET сам візьметься за це і там розкине більше, зробить там трек. Вот. Хоча насправді це теж нічого не означає. Ну, то есть, так само, як, мабуть, з garbage collector, ну, Ігор сказав, він може мати більше там досвіду. Тобто, то, що пейлінки на створює багато тредів цих тасків, ще не означає, що це, по-перше, будуть виконувати таски в різних тредах. І от у мене питання, як ви думаєте, якщо ви стартуєте таск, от start new, зразу ж таск, чи може цей таск виконатись в вашому головному треді, а не запуститися в сусідньому? Там можна. Точно. А, ну добре, от. Так, взагалі, типу, тобто...
Він просто я, ну, мені було цікаво, да? Тобто я там часто там хтось стартує new task і думає, що оця фігня пішла десь там паралельно, а він собі щось робить. Але насправді він таски працюють не так. Вони ловлять перший вільний тред з тредпула, і це може бути навіть ваш основний тред. Якщо комусь буде цікаво, я даже покажу, я сидів, бавився з цим. Воно реально, тобто запускається таск, виконується в вашому ж потоці. Взагалі немає іншого треда. Вот. Звісно, можна спробувати. От ми знаємо точно, що у нас це все Gotham API-ки, і вони звертаються до веб-сервіса. Тобто там, наприклад, є затримка в 5 секунд, і ми знаємо точно, що це не є якийсь computation, тобто якийсь обрахунок, який буде проводитись на ядрах. Це буде очікування. Тобто тут трохи складніше. Тобто якщо у нас є якісь очікування, коли комп нічого не робить, то нам якраз вигодно було би запустити, наприклад, не на двох ядрах не два таска, а, наприклад, там 10. Ну, тобто, ну, звичайно, якщо треба враховувати, що завжди є оверхед, коли ви працюєте з тредами. Тобто нам, ми хочемо, щоб у нас було не два треда, типу, бо у нас два кора, Batman і Robin, а щоб у нас було там, наприклад, 10, то ми можемо зафорсити. Ну, то, коротше, ми якби задаємо, що 20 це буде максимальний рівень типу паралелізму, і execution mode force паралеліт. Ну, Batman в шокі, бо він думає, що зараз 20 тредів буде. Це теж неправда. Тобто я реально старався заставити комп типу, нагенерити тредів, то там тільки капець, якщо затримка з цими тасками, він створює новий тред тільки в тому випадку, якщо от взагалі всі треди типу, з тредпулу вже використані, і реально він так чекає, точно ще немає, типу, нікого, він тільки тоді створює. І то не по 5 штук, а там один ліниво вам видає. Ну і в принципі це правильно. Окей. Получається, що ми коли перевели нашу роботу для десктопного аплікейшену чи для веб-аплікейшену, тобто ми впираємося в те, що у нас запускається наш веб-сайт на якомусь там інстансі якогось сервера, у нього є якась лімітована кількість ядер. Тобто максимум, що ми можемо розпаралелити, це оце фактично можливості цього сервісу. Окей, і ну, от хто знає точно, я думаю, Андрій знає, то ти нічого не кажеш. От, допустимо, там, давайте хто стикався з такою проблемою, коли вам треба щось зробити, якийсь, наприклад, генерити репорт, да? І він у вас виконується 10 хвилин. І це у вас на сайті, там кнопка Get Report. І ви такі, типу, о, 10 минут, блін, це ж треба йому цей репорт нагенерити, він же ж не буде дивитися на цей лодер 10 минут. Тобто давайте ми йому відправимо по емейлу результат цього репорта. Вот. Як це, от я зустрічав, що робить народ. От вони, типу, там в веб-сайті прямо запускають таск, який нам не важно, верне відгузалт, не верне, він там запустив і закидає типу, в базу цей, якісь там дані, щось збирає, і в кінці типу, цей репорт, коли нагенерений, він там поставив його в якесь місце і відіслав в якості емейла оцьому чувачку. От. Але це було зроблено в таск. Тобто, виходить, ця... От. І виходить, що ця робота, я просто чую, хтось щось там говорить, там щось там було. Що така робота нагружає теперішній же наш веб-сайт. Тобто, ну, не веб-сайт, наприклад, це інстанс, на якому раниться цей веб-сайт. Але вона, по факту, не має ніякого відношення до його роботи. Да? От, в когось були такі от речі взагалі на проєкті? Щоб були якісь long-term, такі, типу, рани, там, збиралась якась статистика чи ще щось? О, трохи вон. А, ну, будь. Вот. А якщо таких, що 100 репортів там у вас генериться, і ви собі це все раните в тих же тасках, типу, якихось синхронних, і, по-перше, ви не можете знати точно, чи там ви не вилетите типу, по пам'яті, чи по ще чомусь, бо то, що комп, мабуть, вже там лягає просто, як проклятий. Вот. В такі моменти ми звемо view. Вот. Якщо пам'ятаєте, там, хто дивився, я думаю, всі ходили на ці фільми, да? Ні? Вот. Там був Фьюрі, він такий був, стояв у голові, суперсекретний чувак, що навіть коли його вбили, він живий, а Фьюрі він живий. І він там сидить і, в общем, слідкує за всім, і приймає всякі реквести від правительства, від простих граждан, да, там, і роздає цю роботу. Вот. От у нас Фьюрі — це, по факту, наша черга. Вот. Тобто, якщо хтось... Просто я бачив, як часто в проєктах доходять до черг, але реалізовують їх не через черги. От, наприклад, через базу даних. Давайте ми туди позакидуємо типу, записі, а іншим сервісом будемо віндовим, типу, да, вичитувати від ці записи і видаляти з бази даних. Ну, от я питаю, а чого не черги? Які черги? Я кажу, ну це, типу, це ж не, ну, не клас черги, а іменно сервіс черги. От. Що таке черги? У вас ставиться якийсь сервіс, який приймає ваші меседжі. Тобто ви йому там кажете, от з цими же репортами, да, нагенери репорт.
Вот. Є у нас ребята, у яких біда, і вони кидають свої запити на Фьюрі. Тобто вони йому создають там багато меседжів, типу Фьюрі, поможи на Павлокі, Фьюрі, поможи там доктору Остопусу, я не знаю, що там цих злодіїв. В общем, вони там розриваються, типу. А Фьюрі вже, відповідно, має своїх пацанів. Да? Це ваші інші інстанси, ваших програм, які мають цю чергу вичитувати. Ну тут теж, якби, нічого сложного. То ви можете мати, по факту, виходить, ферму аплікейшенів, да, там, ну, от, як от, з цими же репортами генерацією. Тобто у вас може бути 100 цих інстансів піднято на кластері, там, неважно. Да, і вони всі носили цього Фьюрі, цими меседжами. Вот. А паралельно у вас раняться якісь сервіси, які це все вичитують. Вот. І, в принципі, в чергах, ну, принаймні по тому, що, з чим я працював, а я часто працював з ремонтом, от, там сама фундаментальність полягає черг в тому, що у вас є продюсер, той, хто відсилає меседжі, сама черга, це як буфер, де вони всі зберігаються, і консюмер, той, хто вичитує з черги меседж і обробляє. Воу, воу, воу. Ще заспойлерило. Вот. Чого я вибрав RabbitMQ? Ну, для демо, тому що я з ним більше працював. Чуть-чуть. Я працював більше також з Microsoft MQ, MSMQ. От. Але вона, ну, по функціональності, тобто немає там багато можливостей, тих, що має RabbitMQ. Хоча настільки я знаю, тобто я так добре не вдивлявся, там я чув, що якщо Enservice Bus поверх цього покласти, або Mass Transit, то вони вирішують ці всі ж проблеми, можна те саме робити, що з RabbitMQ. От. Тут хороший саппорт, мені сподобався, тут є UI-ка. Хоча там все можна робити також через команди, але всі дотнечки люблять UI-ку, я думаю. Вони привикли. Ну, тобто, я коли не зайду до друзів, які працюють на Java, вони там тільки консольки відкриті, вони там читають, як матриці після цього. А в інтернеті там як там зайшов, подивився, все видно зразу. От. Дуже багато різних конфігурацій. І плюс саппорт від, ну, є постійно підтримується до тих бібліотеки для роботи з RabbitMQ. От, давайте покажу вам простий екзампл. Як це буде виглядати? Це наш продюсер. Це наша черга, це Worker. Тобто це може бути консольний аплікейшн, це може бути Windows сервіс, ну щось із такого роду. Так, це як буде це виглядати під RabbitMQ, тобто це вже з бібліотекою від RabbitMQ. Що ми створюємо? Фабрика, яка нам нагенерить наш connection. Тобто хостнейм, localhost, якщо у вас поставлений, ваша черга стоїть на вашому компі. Ну, типу, це, звісно, не ради, це тому, що черга буде дуже сильно нагружатися на великих проєктах. І краще її ставити на окремих інстансах. От. Ми створюємо канал, ми створюємо там чергу, це буде наш фактично консюмер, тобто той, хто висилає повідомлення. От у нас геройська черга, і ми маємо меседж, somebody help. Тобто нам, ми не знаємо, ми не можемо знати точно, що у вас зараз точно прийде допомога, що спайдермен прилетить і тому подобне. Ми можемо тільки сказати, хтось поможіть, і воно рано чи пізно нам прийде. От. Відсилаємо цей меседж на чергу, так виглядає ресівер. Тобто, ну, по факту, тут ті ж самі пропорття, і ми також здаємо connection, тому що ми не знаємо точно, чи коли в момент, коли почав працювати консюмер, той, хто відправляє меседжі, чи той, хто продюсер, той, що відправляє меседжі, чи консюмер. Хто перший з них стартанув, той повинен створити чергу. Інші вже будуть її просто перевикористовувати. Да? Ну от, і тут ми створюємо цю чергу, ми вішаємося на event received, ну і самі собі сидимо, чекаємо, поки це все буде виходити. І таким макаром наш аплікейшн, як тільки у нас відбудеться івент, що хтось відіслав меседж, наш консюмер дьорне чергу, дістане цей меседж, меседж обробляє. Тобто тут по факту ми пишемо вже код, який там висилає спайдермена куди воно. Да? Так? У мене маленьке питання. Чи можна управляти чергою? Наприклад, у вас щось є в черзі вже, але щось прийшло екстрасрочно, яке потрібно обробити саме швидше. Тому що черга бере ну, перший той, який якби, потрібно обробити. Ну не то, щоб управляти можна чергою, просто треба розуміти, що от зараз я до цього дійду, у вас черга може бути не одна. Тобто у вас є черга, там, наприклад, для речей попроще і для речей поекстреніше. Тобто, їх можуть розгрібати різні сервіси. От. Тобто тут багато параметрів, які, ну, чаще всього там корисні спочатку, да, durable і persistent. Тобто, які ви задаєте тут? Durable. Якщо ви поставите false, ваша черга вмре, як тільки рестартне сервіс, або хтось її почисте, по факту. От. Якщо у вас стоїть, коли ви висилаєте меседжі, persistent. Persistent означає, що цей меседж, типу, піде в цю чергу. Навіть якщо черга, наприклад, стоїть durable true,
але ви реснете RabbitMQ, то без persistent у вас немає гарантії того, що ваш меседж лишиться в черзі. Тобто, ну, якщо REST, це точно вона почиститься, а якщо у нас стоїть persistent, то плюс там можна прописувати там, ну, вона по факту буде зберігатися на диску, да? Але це означає рівень, що RabbitMQ ставить типу, пріоритет того, що цей меседж треба обробити акуратно. Він піде, якщо він не піде, не обробиться, він повинен його переделіверити на інший воркер. Наприклад, да, тобто ви відіслали меседж, сервер взяв його обробляти і упав. Ну, він, RabbitMQ розуміє, що упав це, якщо пропав connection. Да? Тобто він тоді бачить, ага, цей меседж persistence, він був відправлений. Його не обробили, вернути, відіслати іншому воркеру. Окей. А тепер у нас, типу, наприклад, такий кейс, що у нас, наприклад, є не одна черга, а там черга хаута і черга тора. Да? У нас є багато черг. І ми хочемо, щоб ну, по факту у нас один меседж розіслався на багато черг. Вот. Як показує Avengers, да, тобто вони не, він не коло, типу, фюрі кожного героя там окремо собрав. Він вислав глобальний меседж, і вони там всі поприбігали. Вот. В такому випадку використовується ну, така технологія як Publish Subscribe, тобто ви підписуєтесь на якийсь тип екшенджа. Тобто це вже не робота з чергою, це робота з екшенджем. Тобто паблішер, він не повинен відсилати меседжі в чергу. Ну це чого того, що так ти Віталій питаєш. Тобто він висилає меседж самому RabbitMQ, а по факту на екшендж. А екшендж вже висилає на всіх тих воркерів або на всі ті черги, які були підписані на цей екшендж. Тобто по факту у нас може бути там одна аплікація, яка висилає там... Що вона так скаче? Вот. Тобто у нас може бути одна аплікація, яка висилає якусь одну інфу, а її мають обробити багато інших. Вот. Як в Real Life Example, то це, наприклад, як в банку. Да? Тобто у нас сталася якась транзакція там, по роботі, там, не знаю, якоїсь проводу платіжки. Да? І це означає, що вам, ну, типу, основна ваша робота задана, типу, це тим, що вам треба якісь там зробити дебет, кредит, транзакцію, звідки гроші забрати, кудись їх передати. Це там, наприклад, можна накласти на супер релайбл там код, який ніколи не впаде, який теж, в принципі, може працювати ще. А потім ви кажете, окей, нам треба підключити ще сервіс з смс-ками, да? Тобто, ось щось там помінялося, і ми хочемо знати, що якщо чувак відправив кудись деньги, у нього там деньги якісь забрались, давайте ми йому скинемо смс-ку, що типу, ти проводиш по ютом платіж. То ми підписуємося просто на цей екшендж, під нас створюється черга, і як тільки відбулася ця транзакція, ну, наприклад, там щось, якась оплата в магазині, да? Відсилається меседж. Відсилається меседж на сервіс, який повинен провести всю роботу над роботою з базою даних, де він забере гроші, відійшли, куди треба. І паралельно підписався сервіс, який буде типу, розсилати смс-ки. Тобто він отримує той же самий меседж, він знає, хто куди що заплатив. Він такий, ага, окей, добре, цього пацака витягнули з бази, відіслали йому меседж. Тут чуть попроще буде виглядати сама схема. Тобто у нас просто ми вже декларуємо Exchange, а не працюємо directly з чергою. Тип фанаут. Я чуть зараз через один слайд розкажу, що це таке. Меседж. Локи в місті, значить треба спасати. Вот. Ну і саме тіло реквест. Ми висилаємо. Тепер як у нас працює консюмер? Консюмер у нас створює чергу отут. Channel queue declare. І получає ім'я. Це створюється черга з рандомним ім'ям. Це якщо ми не хочемо, щоб у нас... Ну, ми підписуємося, наприклад, одним сервісом. І це ми не підписуємося до якоїсь нової черги чи ще чогось. Ми створюємо свою. Да? Тобто, якщо ми не задаємо ім'я, у нас створюється рандомна черга, яка буде, в принципі, служити для нас тим скопом, який буде розгрібати потім ці меседжі. Вот. Байдемо її на цей екшендж. Ну і далі прописуємо ті самі івенти. Вот. Ми отримали меседж, обробили, там висловили ті герої. Вот. Що робити, коли у нас, наприклад, Бетмен підписався на розсилку від Фюрі про погані речі, а йому приходить постійно меседж Локі в місті, а він йому каже, я взагалі не гребу, хто такі Локі, я не буду їхати там когось убивати. Ти мені краще скажи, коли буде Джокер в городі, я тоді з ним поговорю. Вот. В такому випадку ми можемо, ну, принаймні в RabbitMQ, зав'язати або роутинг, або паттерн. Ну, типа, одне з двох поняттів. І плюс самі екшенджі, тобто нам далі знайдеться їх і зараз. Типи екшенджів
фанаут, це те, який я тільки що описував. Це коли йде розсилка всім повністю чергам, які підписалися на цей екщенж. Неважно від того, там ніяка конфігурація не настраться. Direct – це коли в нас є певне ключове слово, по якому буде кожна черга слухати цей екщенж. І topic – це дозволяє нам задавати певний паттерн, по якому будуть також черги підписуватись на екщенж. Окей. Так виглядає direct схема. Да? Тобто у нас дві черги, на одну висилається меседж з root-key'ом Loki, на іншу з root-key'ом Joker, і вони розгрібаються окремо. Ну це, допустимо, Batman, це там всякі інші ребята з Marvel. Окей, як виглядає example з продюсером? Тобто тут просто висилається два меседжа, але вказується основне це root-key, Loki і Joker. І ці два меседжі будуть оброблені, ну, відіслані потім в майбутньому на дві різні черги, і ці ж дві різні черги будуть розгрібатися, неважно, якою кількістю там супергероїв сервісу. От як виглядає приклад консюмера, який буде приймати запити по Джокеру. Коли він байдить чергу свою, то він вказує, що ми приймаємо тільки роутінг тієї Джокер, більше нічого. Good. Паттерни. Паттерни дозволяють нам задавати певний, типу, ну, якщо нам root-key просто по ключу не підходить, ну, то ми можемо задавати певний паттерн, і черга буде приймати всі меседжі, які мають якесь одне ключове слово там, або співпадати один до одного по паттерну. От приклад, наприклад, да? Тобто Marvel Avengers буде приймати всі типи меседжів, у яких root-key був поставлений marvel.avengers. І потім любе одне слово. Цей Q2 буде приймати завжди всі меседжі, які буде посередині слова Avengers. Ну і Marvel, типу, оцей root-key буде приймати всі меседжі, в яких решетка означає будь-які кількість слів і будь-які слова в принципі. Да? Тобто все, що починається з Marvel, буде йти в чергу номер Q2. Окей. Останнє. Як ми можемо працювати з чергами, чому це зручно? Да? Тому що в нас, перше, нікуди не зникає повідомлення, тобто ми не ризикуємо, ну не так сильно, тому що сказати, що на 100% ми ніколи не ризикуємо, неможливо. Тобто у нас в черзі збираються повідомлення, які будуть гарантовано коли-небудь, але ким-небудь оброблені. Бо. Плюс вдобавок у нас є такі методи роботи з чергою, як acknowledgement, які використовуються консюмером, той, хто приймає меседжі з черги. Тобто я вичитав щось з черги, і потім я кришану. Acknowledgement метод, який визивається для того, щоб дати поняти кьюшці, що я закінчив роботу з цим меседжем. Бо то, що якщо кьюшка побачить, що цей меседж або довго не оброблявся, або connection потерявся і acknowledgement не було, вона кине цей меседж комусь іншому. І тоді може статись такий момент, коли у вас один меседж був відісланий до двох воркерів, і вони його обробили, щось там не робили двоє, і у вас потім не консистенція в базі. Вот. Але кожен меседж, який буде переслений, він буде мати флажок, що він не перший раз уже відсилається. І також можна базувати на цьому свою роботу. Тобто ви знаєте, що якщо прийшов меседж з цим флажком, то типу, значить, що десь не так було. Можна стоїть перевірити, чи в базу вже щось не записалося, перед тим, якщо це робити далі. І confirm – це з паблішера сторони. Це ми можемо створювати транзакцію, яка буде висилати пакет меседжів. І вона типу, або відійшла ці меседжі, або упаде. Ну вона, якщо відіслала, то гарантовано всі меседжі попали в кьюшку, ну і означає, що вони всі будуть оброблені. Окей. Ну і як summary, тобто для простих речей, коли ми розпаралелюємо якісь завдання, да, то ми можемо використовувати таски, запускати там код в тих тасках, да, і юзати по лінків. В принципі, цього доволі часто буває достатньо. Навіть буває, що коли дістаєш проекти, там можна загрузити цей процесор. Вот. І що ми можемо юзати черги для всіх, ну так як от вже говорили про мікросервіс, це не зовсім те ж саме, там от казав хлопець, що черги вже давно юзаються і типу що ми? Ну от давно юзаються, от вирішив про них розказати, тому що я не зустрічав, що їх, от вроді би технологія древня, куча всього є, а на проектах ну, пишуть речі абсолютно такі далекі. Good. І питання. Вот такой вопрос, да. Вот это поле, оно, это какой-то булен. Можем туда записать, например, каунт, сколько раз было? Потому что если у меня воркер, например, упал, то месседж ее отправит другому. Но да. Сообщение, например, какое-то, как вот Poison есть месседж, да, который отправлен, и, соответственно, все воркеры упадут. То есть и другие сообщения не будут обрабатываться. Оно будет всем отсылаться и отсылаться. Как-то можно это обойти?
чтобы это сообщение просто выкинуть куда-то? Его можно вообще выкинуть из черги просто насильно. То есть, если ты взял на обробку месседж, и он у тебя там, ты, например, берешь цей месседж и обробляешь, я не пам'ятаю на рахунок каунтера, что оно точно будет там, типа, кількість проб, спроби обробки его. Але можна написати якусь логіку, яка подивиться, що якщо цей меседж вже оброблений, то в принципі будь-який меседж можна видірнути з черги, сказати, от ти цей меседж, типу, ну там простий метод EQ, типу. Тобто ти його забереш з черги і все. Більше він не буде оброблятися. Ні, ну просто так, щоб розділяти, що це worker call, і це сообщення таке, що всі воркери в нього впадуть тоді, і буде от цей безконечний цикл. Воркер піднявся, йому сообщення відправили, сообщення таке, ну, назвемо його, і воркери упали. Я понял. Ні, ну я не знаю, чи можна доліпити щось до сообщення, якщо вони вже відіслані. Але, в принципі... Ну, розширити можна, так? Да, так там, ну, можливостей роботи самої черги багато. Тобто в роботі з чергою ти можеш в будь-який момент, в принципі, його забрати з черги, ти можеш, можеш його перекинути в іншу чергу, тобто якийсь там токсик своїй житті, тобто звідти ти його забрав, перекинув в іншу. Тобто, наприклад, навіть по першому разу, якщо воно з першого разу не обробилося, то закинути його в к'юшку токсичних меседжей, і вони там будуть собі варитися. Наприклад, там ти вже будеш рахувати кількість обробок, і якщо вони там перевисили якусь кількість, то взагалі його унічтожить. До меседжа, який не обробився, ти можеш додати сам якийсь ще додатковий меседж? Ти працюєш чисто як з повідомленням. Тобто повідомлення відіслано, ти його почитав. Якщо ти хочеш дописати щось до нього, то так не можна. Ну, тобто воно відіслано, воно не обробилося, вернулося назад. І от в цей момент, коли воно вертається назад, щоб до нього щось тут доліпити чи пропустити. Там буде написано просто флажок, що воно типу, не обробилося, що воно було вислано. І не обробилося. Так. І що воно там десь злетіло. Воно вже один раз як мінімум висувалося. Угу. І тоді його типу зразу десь хіба в тіп-топці знати і там вже... Ну так, да. Тобто це вже такі більше деталі реалізації. Тобто на простому рівні, коли ви працюєте з цим, то ви просто якби получаєте цей меседж, а там можна вже колбасити з ним що хочете. Тобто там є відповідні поля, тобто про те, що він вже пересилався. В принципі, треба буде подивитись на рахунок цього, тобто, що, чи можна ще покласти якийсь флажок. Ну, я сумніваюся, звісно, але треба подивитися. А який протокол використовується для спілкування між консюмером, паблішером і сабскрайбером, і меседж кью, який вона підтримує? Це TCP, IP, чи це може бути інше? Ну, по, в принципі, сам цей, наскільки я знаю, працює по AMQP. 0.9.1, так. Хоча по роботі там з клієнт, по-моєму, на рівні REST-а відсилає меседжі на ребітників. Тобто ви вислали REST-ом, а ми міняли REST-ом дружку. Good. А в кого юзаються черги на проєкті? Хтось може сказати? Юзаються. Обычно в очереди они используются совместно с какой-нибудь системой задач, а сами по себе обычно редко используются. Ну, да, ну, то есть, типа, ну, задача, вот, як генерейтинг репорти. Вот у мене була така задача, то есть, що ми, просто клієнт сказав, типа, давайте тут забабахаємо таски, будемо генерити репорт. Я такий, ні, стоп. Ну, система управління задачами, типа, CLRD, или что-нибудь такое, то есть, есть какая-то система, которая запускает, останавливает задачи, следит за тем, чтобы сами консюмеры как-то жили своей этой системой, и она использует уже под собой как транспорт, трейдинг, для того, чтобы общаться с... А це, напевно, вже щось типу, на уровні у нас транзит, чи Service Bus, чи це не то? Ні, просто от, приложення, звичайно, коли є в очереді, то звичайно ще використовується якась екосистема воркерів, за нею теж можна слідити, і теж, типу, як є RabbitMQ, а він вже входить як поставщик меседжі, допустим, SellerID. А SellerID – це вже система управління самими воркерами. Не понял. А воркеры это типа як? Це йдуть якісь сервіси, якісь обычні? Есть некий сервис, который управляет самими воркерами, он их стартует, останавливает, перезапускает, следит за тем, чтобы они жили, а они уже потребляют... Але ці воркеры это якісь незалежні юніти, типа, чи це якісь именно из цієї SellerID, типа якісь її компоненти? Так? Бо, я знаю, що обычно будеш просто якісь або Windows сервіса, або якісь таски. Ну, обычно это некий фреймворк, в котором ты уже, воркер, как бы, есть какой-то компонент, а ты ему уже payload, что он делает, ты уже сам пишешь. Окей. Что я хотел сказать, что на RabbitMQ можно написать еще такую фишку. Она, конечно, highly не recommended, но она создает жесткий спагетти-код,
Це коли ви хочете щось порахувати чи зробити і знати про це результат в той же час, коли ви це зробили. Тобто, коли ви на RabbitMQ висилаєте меседж, цей меседж кимось обробився, наприклад, там якісь калькуляції були, я не знаю, там, число Фібоначчі рахувалося, якісь там степені жорсткі. І ви хочете мати ну, повернений цей результат зразу ж. То є такий механізм, там він називається RPC, Remote Calculating Procedure, так вроді. От, коли ви висилаєте чергу, вона обробиться, і цей же потім повернеться в іншу чергу, в якій буде вже меседж з результатом, і ви це вичитаєте. Да? От, оце типу, можна навіть більш-менш так розуміти, я так, ну, я так бачу, як якийсь мікросервіс. Але чого це не рекомендується робити, ви не знаєте точно, стільки ви будете чекати, коли обробиться ваш меседж. І так само і дебажити, працювати з цим трохи важче. Я пробував бавитися з RabbitMQ в аспекті івент-сорсінга. Там воно досить гарно грає насправді, коли власне паблішер генерує дуже багато івентів і треба розгрібати їх, базуючись на роутингу. Але ну, це, по-перше, був не продакшн код, по-друге, я вперся в таку річ, як роутинг, він досить статичний, тобто він по ключу. У мене стояла задача вибірки по якійсь динамічній функції. А якщо закинути, а вибірка мала бути зі сторони консюмера якась динамічна, тобто він мав знати, які точно меседжі обробляти, які ні? Так. А якщо, коротше, запихнути роутинг кей, але поставити тип фанаут, тобто що меседж буде розсилатися всім, хто має тип фанаут, і потім, коли тобі приходить цей меседж, ти дивишся роутинг кей, якщо цей роутинг кей не підпадає під твій регекст, не знаю, що хочеш, то ти його дискардуєш. Це чуть-чуть оверхед. Там по перформансу. Ну так, да. Я так просто прикладно подумав, як би це можна було зробити. Окей. Okay. Вот. Ну так, да, це, звісно, все. Good. Ну, все, дякую.